Майріс Брієдіс повторив досягнення Олександра Усика. Валтері Ботас виграв 10-й у кар'єрі гран-прі Формули 1. Шальке у пошуках нового головного тренера. На чолі зі старим знайомим. Динамо та Гент дізналися бригаду арбітрів, яка розсудить їхню гру. Відповідь – плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів. Повторний поєдинок підопічних Мірчі Луческу з биками обслуговуватимуть рефері з Польщі. На чолі з Шимоном Марчиняком. У сезоні 2014-2015 39-річний арбітр вже перетинався із киянами. Тоді поляк працював на матчі 1/4 Ліги Європи з Фіорентиною, який закінчився мировою 1-1. А не так давно Марчиняк обслуговував півфінальну гру Ліги Європи «Шахтар Інтер». Гірники тоді розгромно програли 5-0. Поєдинок «Динамо Гент» відбудеться у вівторок, початок о 22:00. 18 матчів без перемог. Шальке звільнило головного тренера Давіда Вагнера. Останньою краплею для керівництва команди стала домашня поразка від Вердера з рахунком 3-1 у другому турі Бундесліги. Наразі гельзенкірхенці після 2 матчів є головними аутсайдерами у чемпіонаті. Вони йдуть останніми у турнірній таблиці без жодного очка в активі та з різницею забитих і пропущених м'ячів 1-11. Останній раз під керівництвом 48-річного керманича Шальке здобував звитягу у січні цього року. Тоді гельзенкірхенці з рахунком 2-0 обіграли Менхенгладбахську Борусію. Мрія, яка наразі так і залишилася нездійсненною. Сергій Дерев'янченко зазнав поразки в 3-му кар'єрі поході за титулом чемпіона світу. В Анкасвелі український середньоваговик поступився чинному володарю Паску WBC Джермалу Чарло. Непереможний американець домінував практично впродовж усього бою, закидаючи Сергія серіями джебів та вдало використовуючи перевагу в габаритах. За ходом поєдинку у Дерев'янченка відкрилося серйозне розсічення ока. У підсумку двобій пройшов усі 12 раундів, а судді одноголосно віддали перемогу Чарло, який вчетверте захистив свій титул. Це був один з найважчих поєдинків у моїй кар'єрі. Аби отримати позитивний результат у двобої, я залишив всі сили у рингу. Сергій – гідний суперник і завдав мені чимало клопоту. Хоча й переміг, хочу віддати належне українцеві. Він жорсткий боксер, але я не дав Дерев'янченку показати усе, на що він здатен. Другий після Усика. Майріс Брієдіс тріумфував у фіналі всесвітньої боксерської суперсерії. В головному поєдинку другого сезону крузервейці 35-річний латвієць за очками переміг юніора Дортікуса. Кубинець впевненіше розпочав бій, проте вже з третього раунду ініціатива перейшла до рук Брієдіса, який діяв значно гостріше та різноманітніше. Тож судді більшістю голосів визнали переможцем саме Майріса 117-111, 117-111, 114-114. Таким чином латвієць завоював головний трофей турніру Кубок Мохаммеда Алі, а також титул світового чемпіона за версіями IBF та WRing. Це був непростий поєдинок, але я щасливий, що з другої спроби зумів виграти суперсерію. Я задоволений тим, як моя кар'єра розвивається зараз. Я продовжував у себе вірити після невдачі у першому сезоні. Головне, як ти реагуєш на поразки, як піднімаєшся після падінь. Я зробив роботу над помилками і переміг. Першим переможцем всесвітньої боксерської суперсерії в крузервейті став Олександр Усик. Більш ніж 2 роки тому він здолав у фіналі росіяна Мурата Гасієва, натомість чинного тріумфатора Брієдіс українець зупинив на стадії півфіналу. Тим часом Святослав Михайлюк розпочав підготовку до нового сезону NBA. Український баскетболіст проводить тренувальний збір разом із Detroit Pistons. Для Михайлюка наступна кампанія стане другою повноцінною в складі команди Двейна Кейсі. Святослав поповнив ряди Детройту в рамках трейду напрокінці сезону 18-19. Повноцінно ж проявити себе українець зумів у минулому розіграші. Захисник відіграв 56 матчів, 27 з яких починав в старті. В середньому Михайлюк проводив на майданчику 22 хвилини, набрав 9 очок, робив 2 передачі та 2 підбирання. Мерседес знову на висоті. На гран-прі Формули 1 у Сочі представники німецької стайні зайняли 2 сходинки п'єдесталу. Валтері Бота став першим, а Льюіс Хемілтон – третім. Цю компанію розділив і пілот Редбулу Макс Ферстапен, який другим побачив картатий прапор. Погана гонка пройшла для Ленса Строла та Карлоса Сайнса. Обидва гонщики потрапили в аварію ще на першому колі і припинили змагання. Історичним ж цей заїзд став для Кімі Райконена. 40-річний фін провів своє 322-е гран-прі рівнявся за цим показником з Рубенсом Барікелло. Вже на наступній гонці він стане рекордсменом в історії Формули 1. Ніколи не можна здаватися. Це чудово здобувати перемогу. Я докладу усіх зусиль, аби зберегти цей імпульс. Мені вдалося виграти кілька очок у Льюіса, але попереду ще не одна гонка. Хто знає, що буде далі. Я продовжуватиму боротися.
Бучі пройшов четвертий фінальний етап Кубку України з мотокросу спортивно-технічного клубу «Сона». Змагання на місцевій трасі стали одним із наймасовіших у сезоні. 126 спортсменів з різних областей України боролися у 7 класах від дитячих до дорослих. На мотоциклах з об'ємом двигуна 85 кубічних сантиметрів головними суперниками стали представники Донеччини, брати Тимур та Артур Ляшенки. Кожен з них зміг виграти по заїзду, але володарем кубку став старший Тимур. Для місцевого гонщика Володимира Кубечка фінальний етап був вирішальним в боротьбі за перемогу в класі 65 кубічних сантиметрів. Більше своєю задачею, щоб вирватися зі старту перед всіми своїми противниками Остапом Андрухом і Кієнко Олександром. Вирватися перед ними і видержати їх цілий заїзд. Незважаючи на падіння на старті другого заїзду, Володимир протягом гонки зміг прорватися в першу трійку. Випередивши Остапа Андруха в загальному заліку, він став переможцем. В класі 50 кубічних сантиметрів золото у Костянтина Чернея. На рівні з хлопцями боролися і дівчата. 11-річна Каріна Мельникова в мотокросі вже п'ятий рік. Утім, своїм нинішнім виступом гонщиця незадоволена. Я старалася, але я розумію, що я могла краще. За те, що мало тренувань, складновато чуть-чуть мені. У ветеранському класі фаворитом був чемпіон Європи та багаторазовий чемпіон СРСР 58-річний Олександр Морозов. Хоча в першому заїзді він стартував третім, протягом двох кіл зміг прорватися на першу позицію. У мене просто чуть-чуть мотоцикл слабенький, проти їхніх. І немножко зіванув, знаєте, краще для гарантії проїхати третім, а потім з ними там десь розібратися. В другій гонці Морозов лідирував від початку і, вигравши її, став переможцем етапу та володарем кубку. Як завжди, головна увага вболівальників була прикута до заїздів професіоналів класів МХ-1 та МХ-2. Але у майстра спорту міжнародного класу Дмитра Османова реальних конкурентів не було. Захоплюючи лідерство зі старту, протягом обох заїздів він впевнено нарощував відрив від суперників. В результаті не лише фінішував першим, а й випередив більшість гонщиків на коло. Ну, це така хороша тренування для мене. Це краще, ніж просто возле дому їздити. Тобто тут є, во-первых, траса хорошо підготовлена, політа, чому б і ні. І, інтересні, коли багато людей, завжди інтересно потренувати обгони. Хорошо, общий старт, теж дуже хорошо відрабатуєш і реакцію, і як-то, взагалі, гонка краще, ніж тренування. Кубок України СТК «Сона» став єдиною вітчизняною мотокросовою першістю 2020, яка попри карантин відбулася у чітко визначені дати. Жоден з етапів не був скасований. Ми дуже задоволені проведенням, що у нас всі чотири етапи відбулося. Я думаю, для всіх спортсменів це дуже класно, тому що вони мали змогу знову ж таки позмагатися на цій трасі. Наступного року на трасі СТК «Сона» заплановані не лише вітчизняні змагання, а й етап чемпіонату світу сайдкар-кросу.